Як і в будь-якому місті, у Львові є безліч комунальних проблем. Найпекучіше з них – водопостачання. Виявляється, що вирішувати цю проблему місцевій владі допомагає наука. Колись Львів вважався одним з головних наукових центрів цілого Союзу. Численні науково-дослідні інститути славилися своїми розробками в області інформатики, які переважно працювали на оборонку. Цікаво, як вони живуть сьогодні. В чому тільки не звинувачують нашу науку? І в тому, що грошей багато проїдає, і що віддачі від неї немає, і що взагалі відстала вона від життя і вже ніколи його не наздожене. Вихід пропонується один – припинити роботу, закрити фінансування, розпустити працівників. Але чи вирішить це проблему? Напевне, ні. Львівський науково-дослідний інститут інформаційної інфраструктури при Національному агентстві з питань інформатизації координує роботи в галузі інформатики по західному регіону України. Вчені, що працюють тут, мають унікальні розробки, які можуть бути предметом гордості будь-якої країни. Всі ці системи різного призначення розроблялися на замовлення Міністерства оборони Радянського Союзу. Вони й досі працюють, літають в космос. Бо нічого кращого навіть вчені на Заході поки що не придумали. Але унікальність цих систем обробки інформації полягає в тому, що вони з таким же успіхом можуть працювати і на цивільні справи. І за прикладом далеко ходити не треба. І от ці системи, які ми давніше розробляли для високопродуктивної обробки інформації, ну, скажімо, для космічних досліджень, сьогодні ми перетворили їх на застосування для обробки технологічного процесу по постачанню води. Проблема з водою у Львові відчувається гостро, як ніде. Не міг передбачити князь Данило Галицький, коли засновував місто, що через 7 століть його населення сягне ледь не мільйона чоловік. Місто знаходиться на так званому водорозділі, і власних водних ресурсів не вистачає. Доводиться воду підкачувати з артезіанських свердловин, що знаходяться за десятки кілометрів від міста. Але навіть цього не вистачає, щоб повністю забезпечити потреби Львова. Резервуари, з яких вода надходить до квартир, не встигають наповнюватись. Зараз всі потужні насоси не працюють. Центральна частина міста Львова забезпечується питною водою лише 6 годин на добу. Але міська влада серйозно взялась за розв'язання цієї проблеми. І за допомогою звернулись до науковців Інституту інформаційної інфраструктури НАІ. Результатом роботи вчених стала унікальна електронна система контролю, що вже працює на Львівському водоканалі. Вона дозволяє збирати та аналізувати інформацію з сотень датчиків та вимірювальних пристроїв, встановлених на всіх технологічних етапах. Одні вимірюють тиск води, її рівень, інші контролюють роботу насосів. В результаті оператор має можливість контролювати хід всього процесу. Крім того, інформація, зібрана за декілька місяців роботи системи, показала шляхи покращення водопостачання в існуючих умовах, навіть без значних капіталовкладень. В першу чергу, впровадження такої системи дозволяє вирішити проблему діагностики того обладнання і тої водорозподільчої сітки, яка є зараз у Львові. Подивитися, наскільки ефективно використовується вода, наскільки вона втрачається, наскільки ефективні технологічні режими, які зараз використовуються. І треба сказати, що навіть результати першого етапу роботи системи виявились напрочуд вдалими. Вдалося оптимізувати роботу потужних насосів, що підкачують воду, уникнути зайвих витрат електроенергії. Але головне, що система дала можливість уникнути прийняття рішення, що могло би призвести до справжньої катастрофи. Вона показала, що збільшення водопостачання до центральної частини міста через незадовільний стан комунікацій призведе до розривів труб та просідання будинків. Таким чином, перш за все, доведеться вирішити саме цю проблему. Більш глобальні такі проблеми, тобто круглодобове постачання, то вже, напевно, буде другий етап, якщо ефективно буде використаний перший. Отже, здається, навіть затяті скептики переконалися, що наука може бути не тільки жебраком на чиїсь шиї. Розробки наших вчених, що колись працювали на оборонку та на космічні дослідження, можуть з успіхом працювати і приносити користь.